Подарувати дітям позитивні емоції. З такою метою зірки українського шоу-бізу влаштували благодійний концерт для малечі на Київщині. Хто саме долучився до проєкту, якого найбільше чекали діти, розповість Софія Норенко. Актори, співаки та співачки влаштували благодійний концерт для маленьких українців, щоб відволікти дітей від жахів війни. Концерт відбувся у Вишгородському районі, що на Київщині. Ще рік тому він був частково окупований росіянами. Серед глядачів є ті, хто чув чимало вибухів, ба навіть втратив домівку. Тут зібралися в ДК Вишгородського району, зібралося біля 300 дітей із малозабезпечених сімей, дітей сиріт, дітей, які постраждали та втратили домівки через війну в Україні. На сцену вийшли зірки, які нині радують дітей у тіктоці своїми хітами. Зокрема, Солоха, Амадор Лопес та Люся Кава. Декого з них юні глядачі дуже чекали. Вона дуже гарна, і вона розказувала. Солоха! Оце не вона? Вона! Я її бачила у тіктоці. У мене донечка 7 років, яка так само активна в тіктоці. Випадково побачила, що вона, її однокласники, слухають, певно, інста... Ну так, із... Звідтіля. І я розумію, що немає контенту. Дітям нашим, українським, 7, 8, 9 років, 6, нема що слухати, нема українського контенту. Чому б не зробити щось для дітей? Амадора Лопеса дуже сильно хотіла побачити і Ольгу Сумську. Бо я їх знаю, бо я дивлюся, хто зверху, а вони там всі були. Крім розваг для малечі, зауважує Амадор, у нього є ще одна місія – власним прикладом показати, що розмовляти українською можливо, навіть коли твоя рідна мова – іспанська. Дуже багато людей кажуть, що я дуже смішно розмовляю, але мені все одно, знаєте, не головне, що я розмовляю українською. Для мене більш милозвучна, і коли я чую російську мову, мені аж тиліпать, а коли я чую українську мову, це як мед по вухам. Здійснилася мрія Єви і побачити Ольгу Сумську, адже вона була ведучою заходу. Славетна Вишгородщина, яка вистояла, яка сьогодні настільки сильна, як і всі ми, і кияни, і харків'яни. Кожного дня працюємо як волонтери. І я думаю, що це наша найголовніша сьогодні місія – допомагати дітям, постраждалим родинам. Діти – це наше майбутнє, тому ми дуже хочемо їх підтримати, такий дати заряд позитиву, і я впевнена, що перемога за нами. Ініціаторами заходу стала громадська організація «Фенікс Черіті» та благодійний фонд «Діти дітям». Підтримали концерт різні партнери – від українського бізнесу до медіа. Зокрема, долучився і «П'ятий канал». Корпорація завжди приймається проблемами дітей, і небайдужі проблеми дітей, і вона всіляко намагається сприяти їхньому розвитку та здоровому способу життя. Тож на 2 години зіркам таки вдалося відволікти дітей, бо ж від концерту вони були в захваті. Це ж взагалі супер. Софія Норенко, Валентин Стрільцов, «П'ятий канал».